Хто за легендою заснував Київ? Назвати потрібно усіх. Київ ще хворив і вибить. Міський етап всеукраїнського конкурсу «Лідер читання 2023» відбувся у Хмельницькій бібліотеці філії номер 12. У фіналі змагались 12 школярів з громади. Перед цим кожен із них став кращим у відбіркових турах. Серед них і Анна Сокольська. Дівчина навчається у Масівецькій гімназії, каже, вже вдруге бере участь у читацькому батлі. Я не дуже боялася, трішки хвилювалася, але цілком... Конкурс для мене не був дуже важким. Деякі питання знала, деякі не знала. Ось для учня Хмельницького НВК номер 9 Максима Якима – це перша участь у конкурсі. Я колись приймав конкурси, але вони були всі фізичні, але не бібліотечні. Бібліотечні – тільки перший раз. В школі навчаюся, ну, цей рік закінчив нормально. Предмети, мабуть, саме улюблені – це зарубіжна література і українська література. Тематика цьогорічного конкурсу – весела подорож. Учасники побували на 5 зупинках, під час яких виконували усні та письмові завдання з історії України, географії, української мови та літератури. Програма читацького змагання розроблена у форматі вікторин та загадок. Перша – це просто розминка, інтелект-старт, ми просто спілкуємося і отримуємо за це фішечки, смайлики. Друга – це вже серйозніше завдання, тобто там діти вже виконують, продовжують вірші, знаходять відповідності між авторами і творами. Наступна зупинка – це фразеологічна, визначити серед великої кількості фразеологізмів, які між собою подібні і що вони означають. І остання зупинка – це буде фотовізитка. Це будуть портрети письменників і мають діти відгадати, хто з них хто. Загалом до конкурсу долучились майже 100 учнів 7-8 класів. Конкурс направлений на інтелектуальний розвиток дитини, прищеплювати любов до читання, прищеплювати любов до бібліотеки, до книги. Оцінювали конкурсантів члени журі за такими критеріями – читацька активність, загальний рівень ерудиції, літературна мова, артистизм і креативність. Як на мене, досить складний конкурс. Це і артистизм, і, зрозуміло, знання книжкові, і загальні знання з історії, з культури України мені особисто подобається. Трошечки дивно, що учасники такі, знаєте, ну, сковані, вони ніби переживають, переймаються. Як на мене, не варто цього нічого боятися. Переможцем цьогорічного конкурсу став Костянтин Костик, читач бібліотеки філії номер 15. Він продовжить змагання за звання «Лідер читання області». Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.